На Рівненщині третина сільських голів – жінки. Зокрема, і в Урвенській сільській раді, яка об'єднує 6 сіл. Загалом тут проживає до 1000 жінок різного віку. Щоб вирішити будь-яку проблему, вони в першу чергу йдуть до сільської голови. Люди старшого віку звертаються, як їм оформити допомоги різного роду, як їм пенсія, як їхні перерахунки на пенсію. Молодь звертається, є багато, що вони хочуть своїм дозвіллям, як їм провести свій вільний час. Теж за працевлаштування звертається. 85% громадських об'єднань краю теж очолюють представниці прекрасної половини людства. Так, Оксана Павловська створила громадське об'єднання «Гутвінські простори», що у селі Малий Стидин Костопільського району. Найболючішою проблемою, вважає вона, є те, що сільські жінки, важко працюючи на власній ділянці чи у сільгоспідприємстві, не мають часу і можливості подбати про власне здоров'я. Якщо профогляди, там приїжджають лікарі з районної поліклініки і проводять періодично, так, то, наприклад, санаторно-курортне лікування – це в більшості недоступне, оскільки санаторії дуже, путівки в санаторії – це вартість їх збільшується з кожним роком, а якщо немає достатньо заробітку, немає достатку в сім'ї, то певно, що жінка собі не дозволить поїхати відпочити. Та згуртувавшись, можна досягти чималого, переконана голова Всеукраїнської громадської організації «Спілка сільських жінок України» Галина Скарга. Організація була створена ще 16 років тому, і нині вона об'єднує сільських жінок у 22 областях України та Криму. Насамперед, члени її ведуть просвітницьку роботу, адже досить часто у селі жінки навіть не знають, до кого звернутися за допомогою. Ми не надаємо готових рецептів, ми допомагаємо їм самим вирішити свої проблеми. Куди звернутися, до кого звернутися, як написати правильну заяву, як написати звернення. Там, ну, це такі наші основні функції. Присутні на зустрічі сільські жінки з різних куточків області, представники районних органів влади та місцевого самоврядування, сільські голови, представники громадських організацій прийняли рішення створити і на Рівненщині обласний осередок Всеукраїнського громадського об'єднання «Спілка сільських жінок України». Окрім того, вони вирішили звернутися до президента з пропозицією встановити у державі День сільської жінки, адже Всесвітній день був започаткований ще 16 років тому. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».